Черги у супермаркетах, пусті вулиці та відсутність великої кількості туристів у найпопулярніших місцях – Мілану, Риму або Венеції. Користувачі соцмереж активно публікують світлини, що демонструють ситуацію в Італії. Напередодні там запровадили суворий карантин. Заражених коронавірусом в країні нарахували вже понад 9 тисяч. Померло більше 400 осіб. Отже, масові заходи скасовано, навчальні заклади закрито. Людям рекомендовано працювати вдома та якомога менше перебувати на вулиці. В українському МЗС радять тимчасово відмовитися від поїздок в Італію. Тим часом у турагенціях кажуть, люди скасовують переважно робочі подорожі. Від туристичних, які вже оплачені, не відмовляються, навіть через спалах інфекції. Адже готелі та авіакомпанії часто не хочуть йти на зустріч туристам і повертати гроші. Лише деякі пропонують безкоштовне перенесення на іншу дату. Є регіони Італії, які закриті на карантин. Но здесь мы сталкиваемся с ситуацией, когда авиакомпании не идут нам навстречу, не возвращают билеты. И приходится сдавать билеты со штрафными санкциями. То есть такое ощущение, что коронавирус – это что-то виртуальное. То есть все о нем говорят, все его боятся, но официально ситуация не признана форс-мажором. А ось планувати подорожі до Європи на травень або літній період харків'яни не поспішають, розповідають у турагенції. Водночас із тим зростає попит на мандрівки до Азії та африканських країн. В Україні про поширення коронавірусу мова не йде, підкреслюють санітарні лікарі. На даний момент підтверджено один випадок зараження у Чернівцях. COVID-19 виявили у чоловіка, що повернувся з Італії. Його стан медики оцінюють як стабільний. Харків'яни зазначають, постійно слідкують за ситуацією щодо поширення хвороби, не панікують і виконують рекомендації лікарів. Головні – не їсти сире або погано оброблене м'ясо, уникати контактів з людьми, у яких є ознаки захворювання, і регулярно мити руки. Я інфекціоніст, я не боюсь, я знаю причину. Общеприйняті рекомендації, міри – постійно мити руки, ізбігати вот такої скученості в транспорті, коли люди їдуть, щоб менше було людей, скажем так, меньше толпы. Не боимся, вроде бы. Защищаем, руки там часто мыть нужно, что там еще. В общественных местах без надобности не появляемся. Я знаю, что через контакт не передается. И что я не в той возрастной группе, которая в риске, поэтому почему бы не бояться? Повязки. И поменьше в местах скупчення бувать. И руки часто мыть. Да, естественно, дезинфекция обязательно. Станом на 10 березня у світі зареєстровано більше сотні тисяч випадків захворювання на COVID-19. Із них 4 тисячі летальні, одужало понад 60 тисяч людей. Лариса Говина, Роман Деніщук, агентство телевидения новости.